23 рішення про утворення об'єднаних територіальних громад депутати області затвердили менше, ніж за годину. Отож, в краї з'явилися Гуменецька, Китайгородська, Колибаївська, Лисово-Гринівецька, сільські об'єднані громади – Маківська, Берездівська, Ганопільська, Гвардійська та Розсошанська. Утворено і 5 міських громад – Волочиська, Нетішинська, Дунаєвецька, Славутська та Полонська, а також 9 селищних об'єднань. Серед них Дунаєвецька, Війтовецька, Меджибіська, Сатанівська, Понінківська, Чорноострів, Неркевицька, Летичівська і Старосинявська. Згідно з законом, депутати призначили і перші вибори до місцевих рад. Отже, голосування за голів і депутатів новостворених громад відбудеться 25 жовтня одночасно з виборами до районних і обласних рад. Як розповів директор регіонального офісу реформ Сергій Яцьковський, адміністративно-територіальна реформа в краї стартувала без порушення теперішніх меж районів. Є одна громада, в якій змінюється межа. Це мова йде про Нетішинську громаду, але ми цікавилися і виясняли цю інформацію в Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування і державного будівництва, що стосується саме Нетішина, оскільки це місто обласного значення, а в законі написано «зміна меж районів», там чітко визначено, то по відношенню до Нетішина буде застосована спрощена процедура. Врешті тих громад, які сьогодні розглядаються, зміни меж районів нема. До кожного з 23 рішень депутати внесли доповнення, рекомендовані урядом і Верховною Радою. Вони стосуються суто процедурних питань. Громади мають юридично зареєструватися вже новою, ми ж розуміємо, для того, щоб навіть проводити вибори, вони мають зареєструвати в новій громаді нову печатку, нову юридичну назву, нове все. І це прийшло пункт один роз'яснення. І другим пунктом роз'яснення прийшло, що обласна рада після прийняття рішення, це більш такий простий пункт, має повідомити Верховну Раду, Кабінет міністрів і адміністрацію президента про те, що таке рішення обласної ради є проголосоване. Процес об'єднання територіальних громад області триває. Наступного разу документи затверджуватимуть на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради, а це вже за тиждень. В Новоушицькому районі відбувається обговорення. Вчора їздили в Шепетівський район, 3 сходи села. Тобто ми не зупиняємося на тому, що сьогодні прийшло рішення сесії, 20-го числа чергова сесія. У відповідності до чинного законодавства, якщо питання про створення громад буде розглянуто 20 серпня, то в такому випадку 25 жовтня в цих громадах відбудуться вибори до району і обласної ради, а 1 листопада відбудуться вибори в об'єднану територіальну громаду. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.